Всім сьогодні 65-й випуск Android Soft предноворічний, і сьогодні покажу декілька різних програм ігор. І перше це 3D отсчот до Нового года. Так, перше це програмка. Тут ось одна із тем, це показує, скільки до Нового года осталося. Наступне це тема новогодня йолка, ялинка. Зараз вона переключиться. Ось також можна повертати, вибрати тему. І ось ялинка, як ви бачите. Також можна вибрати тему. Тема Новий рік. Зараз вона повинна переключитися. Ну, ось і така програма, як ви бачите. Так, скачуйте, встановлюйте. Наступне це Fruit Shot. Ця гра, ось отак, ви граєте таким лучником. Граємо перше, хай буде тренування. Ось о, ви повинні попасти. Ви повинні попасти стрілою. Надіюсь, буде видно по гарбузу такому. Як бачите, я попав. Тепер він ходить. Також можна вбити цього. І ось. І зараз ми вб'ємо його. Ось як бачите, случилося, як ми вбили його. Ось така гра, можете проходити, так, також використовувати сили, ось о, огняна. І також є лідіна, щоб він заморажувався. Ось такі приколи. Це така гра була, наступне це гра Новий год. Ця гра про Пері. Діже Пері, я раніше показував такий кряк. І також про крокодильчика Свомпі. Зараз вона загрузиться. Ось як бачите, перше це крокодильчик, наступне це той качкодзьо. Вибираємо крокодильчика, вибираємо першу місію, хай буде. І ось. Для цього вам потрібно отак проливати водичку, щоб водичка набирала, ну, набирала цих качок, заповнювала цих качок і потім прийшла до і помила нашого крокодильчика. Бачите, ось така місія з крокодильчиком. Ми пройшли отак, там багато місій. І ще одну хочу показати вам цього качкодзьоба. Пері. Вона загрузиться. Все, йде загрузка. Браємо перша місія. Не буде. І ось. Тут таке саме, тільки тут гномики. Ось як бачите, ми пропустили пері цього. Як бачите, новорічне таке. Тут є багато рівнів, більше 300 рівнів. Ось така гра. Я виходжу. А наступне це гра Rope Walker 3D. Зараз вона загрузиться. Так, в цій грі виходить таким канатоходцем. По такій мотузці. Ви управляєте отак G-сенсором. Все залежить, як він нахиляється. Також можна пригати. Отак от хилятися. І отак останавлюватися. Все, як ви бачите, я вбився. Можна переграти. Ось
А, я знову бився. Що-то в мене не виходить. Ось я постараюсь пройти. Щоб вам показати, як він танцює в кінці. І ось, от, дивіться, як він танцює. Йоу, йоу, йоу. Ось отак він танцює, ми пройшли місію, а наступне це Bob's VC Bear. Ця гра Runner. В цій грі ви бігаєте таким бобом жирним, товстеньким. І тікаєте від ведмедів. Ось вона загрузиться. Я вам покажу її. Нагрузиться. І ось гра загрузилась і нажимаємо play. Так. Ось, ви тікаєте від ведмедя. Ви повинні. З правої сторони ви повинні пригати, з лівої скользити так. Також ви можете робити длинний прыжок. Ось, як я роблю інколи. А коли ви вдаряєтесь, ви один раз вас доганяє ведмедь, на другий раз ви вже проіграли. Ось, як я проіграв. Ви ставите свої рекорди. Ось, у мене найбільший рекорд. Ось, я поставив тільки що. Так, ось отака гра. А наступне це Drunk Viking. Так. Ця гра про таких вікінгів, які нападають на дракончика, який захищає своїх дітей яйця. Так, зараз вона загрузиться. Я вам покажу її. І ось гра загрузилася, і ми нажимаємо грати. Так, ось пропускаємо історію нашу. Так, і вибираємо перший рівень. Тут рівнів багато і вони по-своєму важкі. Так, зараз вона загрузиться. Ту-ту-тум, подорожник. І ось перше. Нажимаємо. Ви отак просто тапаєте по них або можете їх підкидувати. Інколи з них появляються там бочки, ось, наприклад, і потрібно його забирати собі. Якщо ви кидаєте на слабу відстань, їх потрібно буде кидати три рази. Якщо на високу відстань, інколи один раз, інколи два рази. Потім пізніше будуть у вас появлятися там суперсили, такі камінюки, щоб кидати по них. Камні, там метеорити, блискавки, молнії і тому подобне. Овечки так будуть гепати. Ось ми пройшли рівень. Трохи. Ось рівень пройшли, як ви бачите, також можна зайти в магазин. Купити ось гора, лічить боулінг. І також можна буде ще пізніше купити деяше. І гра прикольна, можна буде пограти кому, хто захоче, ми виходимо. А наступне це Sky Challenge. В цій грі ви граєте за такого лижника. Вимо 2013, як бачите, Sky Challenge 2013. Так, зараз вона загрузиться. І ось, ви можете поміняти лижника, поміняти йому одежу, також можете грати на время або просто на гонку, щоб проїхати як можна швидше. Ми обираємо фрірайд, надо нам обновлення, і обираємо перше. Так, також ви можете грати онлайн, ми обираємо просто так, і ось зараз гра загрузиться і покажу. Все, як бачите, внизу вона грузиться. О, все, грузиться. Зараз вона загрузиться. І можемо трохи. І ось, нажимаємо старт. Все, так, кожен можете отак пригати, вирівнюватись і їхати, і набирати скорість.
Ви управляєте за допомогою акселерометра. Бачите, це наша швидкість. Кожен можете вбитися. Ми проїдемо деяке время, а потім вб'ємося. І ось ми вбиваємося. Бачите, ось ми вбилися. От, і можете продовжити з того самого місця. Так, ось така гра. А наступне це живі обої. Ми зайдемо в живі обої під новорічну тему. Так, це називається Christmas HD. Ось вона. Live wallpaper. Ось як вона виглядить. Кож можна тут поставити деякі настройки, поставити іншу картинку. Кож можна, ось друге, це Christmas Moving World Free. Це ось така картинка, можете і поставити будете. І наступне це Christmas Tree Wallpaper. Це ось ялинку можна поставити, ось такі віджити. Такі живі обої. Наступне це Motion Graph. Ця програма від Sony. І для цього нам потрібно перейти в інше місце. Так, і ось ми перейшли, і ось це, ну, щось похоже на програму на Instagram, але тут ви додаєте анімірувані фотографії. Ці фотографії ви робите, як ви бачили, напевно, в Nokia 920. Є такий прикол, як живі фотографії. Ось о. Зараз я вам покажу, як їх робити. І ось о. Зараз вона загрузиться і ось загружається. Так. І ось о, що ви повинні зробити. Ми переходимо. Ось о, що ви можете робити. Ви берете ластик і ось о, замальовуєте, які хочете, щоб частини не двигались. Ми робимо так, потім вибираємо ось це. Потім. Раз. І ось о, також робимо отак, отак. Нажимаємо загрузити. Воно грузить, потім ви можете це розшарити і все, що виходить. Раз я швидко зайду. Грузиться. І ось що вийшло. Наприклад, таке. Бачите, така фішка ніби наливається вода. Те, що я вам хотів сьогодні показати, це вода тече ніби з крана. Це ось така програма, ви туди грузите. Це все, що я вам хотів сьогодні показати. З Новим годом вас, з Новим роком, щастя, здоров'я і всього самого кращого. Підписуйтесь, коментуйте, ставте лайки, хорошо відпразднуйте Новий год. Пока-пока.